У двох словах, як заряджати ноут від павербанка, я вже розповідав у відео з назвою «Як обрати павербанк». Знайти його можна по впливашці. Сьогодні ж більш детально розповім, чому твій павербанк не заряджає ноутбук, що для цього потрібно, а щоб було цікавіше, додатково розповім про дійсно круту банку та універсальну швидку зарядку на 65 Вт. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду! По-перше, визначаємо, який ноутбук треба заряджати. Якщо це старий ноут, в якому немає Type-C роз'єму, через котрий можна заряджатися, нам знадобиться перехідник з USB Type-C на порт, котрий у твоєму ноутбуці. Вони бувають різними. Зараз в мене три ноути, і в усіх найрозповсюдженіший DC роз'єм, але всюди різного розміру. Вимірюється і позначається по зовнішньому та внутрішньому діаметрам циліндра. З іншими роз'ємами трохи простіше. Просто дізнайся назву свого і підбирай перехідник, котрий потрібен саме тобі. Далі дивимось, які показники написані на штатному зарядному пристрої і підбираємо павербанк чи зарядник, котрі можуть видавати необхідні вольти та ампери. Якщо ж це більш-менш сучасний ноут і в ньому є Type-C порт, перевіряємо можливість заряджати пристрій через нього і, якщо можна, за якою технологією це робиться. Наприклад, Power Delivery, Quick Charge, якого вони покоління. Звісно, зарядне краще ще обирати з такими технологіями, котрі підтримує сам ноутбук. Тут треба звернути увагу на показник вольт, котрі пишуть на зарядних до ноутів. Наприклад, на моїх вказано 19, 19,5, 20 вольт. Насправді це свого роду стандарт. Типові ноутбуки потребують близько 20 вольт. І виходить, що зарядне чи павербанк треба обирати з можливістю віддачі саме 20 вольт. Також бери з потужністю від 65 Вт. Цього буде достатньо для більшості нетбуків та ноутбуків, щоб забезпечити повноцінну роботу. До тих ноутів, що потребують більше 65 Вт, краще підбирати більш потужне зарядне, але і 65 Вт будуть заряджати, якщо не сильно навантажувати ноут. Якщо ж ноутбук, наприклад, потребує 90 Вт і на ньому увімкнути потужну гру, від чого ноуту знадобиться більше наших 65, то заряд буде йти, але вочевидь його буде недостатньо і рано чи пізно вбудований акумулятор розрядиться, а якщо акумулятора взагалі немає, то ноут може просто вимкнутися. Не забуваємо і про можливість заряджати ноут, поки він вимкнений. Маю звернути увагу, що на деяких пристроях ця функція вмикається в біосі. До речі, якщо виникає питання, що то за вольти, вати та ампери, його знову ж таки можна закрити, переглянувши відео «Як обрати павербанк». Це все там є і навіть більше. Прийшов час розповісти про банку і зарядне, котрі я обрав до цього відео. Це Baseus 30000 мА Ambilight Digital Display на 65 Вт і його комплектація. Одразу можна відзначити комплектний Type-C на Type-C шнур, котрий може передавати ті самі 65 Вт. А вже на самій банці зверху бачимо 4 типових роз'єма USB Type-A та по одному USB Type-C, Micro-USB, Lightning. Зліва та позаду пусто. На правому боці фізична кнопка ввімкнення, спереду дисплей, на якому можна побачити рівень заряду та показники вольт та ампер, котрі приймає чи віддає банка. Також з інструкції чи у нас на сайті можна побачити, що Baseus Ambilight підтримує технології швидкої зарядки за стандартами Adaptive Fast Charging, Fast Charge Huawei, Quick Charge 3.0, Power Delivery, Revisi 3. Та тут можна дізнатися, які роз'єми яку потужність видають. Різниця є і на неї варто звертати увагу. Ще тут одночасно можна заряджати декілька пристроїв та є функція наскрізної зарядки. Взагалі, саме така банка є в мого друга. Він від неї MacBook на M2 заряджає, каже, усе чудово. Я ж у свою чергу можу сказати, що функціоналом, збіркою та ціною особисто я задоволений. Що ж до універсальної зарядки від ColorWave, тут я майже так само задоволений. З комплектації лише зарядне, з'ємний мережевий кабель та макулатура. Знизу пристрою знаходимо деякі характеристики та 4 силіконові ножки. З лівого боку вхідний мережевий порт. З іншого 2 USB Type-A та 2 USB Type-C. Тут виходи також мають різні технології, не забуваємо перевіряти, які саме. Зверни увагу, що тут максимальну потужність видають лише Type-C, а у комплекті такого кабелю немає. Тобто його треба буде до
закупати окремо. Далі з лицевого боку знаходиться дисплей, він відображає, які USB наразі працюють і яку потужність вони видають. Тут, як і в банці, можна одночасно заряджати декілька пристроїв. Технології швидкої зарядки схожі на базову SambiLite, але додатково є Quick Charge 4-ї версії та Fast Charge Apple. З мінусів суттєве, але не критичне нагрівання корпусу при великій вихідній потужності. У банці від базу, до речі, досить схожа ситуація з нагрівом. Автоматичного вимкнення чи спеціальної кнопки тут немає. Тобто, коли пристрої зарядяться, вони вже не будуть брати потужність, але дисплей зарядного буде світитися. Ще у зарядки від ColorWave не супер якісна збірка, та враховуючи її цінник, тут поскаржитись також не вийде. За актуальною ціною краще переходь за посиланням, там вже можна знайти необхідний Type-C на Type-C шнур і багато іншого. Я ж скажу, що з неділю тестував обидва пристрої, перечитав багато відгуків і коментарів і зрозумів, що обидві зарядки варті нашої уваги, і їх обох я однозначно можу рекомендувати. Якщо залишились питання чи побажання до наступних відео, ласкаво просимо в коментарі. Я ж, як і завжди, бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!